Друзі, всім привіт! З вами, як і завжди, канал «Будні свиновода» і я, Олександр. Дуже радий бачити всіх вас на своєму YouTube-каналі. Ну, а ми по старій, добрій, напрацьованій схемі закінчили ранкову управочку. Організаційні і прибиральні роботи також завершили. І у нас по старій, добрій схемі з'являється декілька хвилинок, щоб поспілкуватися з вами про найбільш такі важливі і актуальні теми у галузі свиноводства, тому що я думаю, що всі ми живемо, всі ми працюємо у цій галузі, і в принципі інформації ніколи у нас не буде достатньо. Потрібно вчитися, потрібно розвиватися, потрібно постійно прогресувати для того, щоб не стояти на місці, і все у нас, у наших нелегких запланованих справах збувалося, і ми йшли і приходили до своєї мети. Дівчат наших помістили у фіксовані станки, вони вже адаптацію у нас пройшли, проблемок ніяких немає. Ну а ми повертаємося саме до цієї дуже-дуже важливої теми, про яку я би хотів поспілкуватися з вами, тому що в попередньому відео, коли я його викладав, я ставив таке от питання для своїх глядачів і підписників: як ви гадаєте, ким була запліднена ця свинка, для того, щоб отримати той результат, який мені потрібен. І знову ж таки, дуже багато глядачів написали, і не багато, але та саме кількість, яка дійсно цікавиться і займається, я так думаю, свиноводством, тому що знову ж таки люди компетентні, люди мають поняття і розуміння, що воно таке і з якої сторони до нього підходити. Отже, друзі, відповідаючи на це питання, свинка у нас породи велика біла, була запліднена кабаном ландрасом для того, щоб отримати в подальшому на виході свинку F1, гібрид великої білої і ландраса, саме ту свинку, яку ми в подальшому і будемо отримувати і утримувати у себе на господарстві для того, щоб зробити цю свинку ремонтною, тобто отримувати в подальшому від неї потомство, і знову ж таки робити все для того, щоб наше господарство росло і розвивалося в правильному напрямку. Плани мої щодо оцих от ремонтних свинок були дуже сильно порушені, так як я вам уже показував у попередніх відео. Інша свинка породи велика біла, від якої ми вже відлучили і продали наших поросяток, саме та свинка, від якої я планував залишати собі ремонтних свинок, тому що, знову ж таки, безпосередньо оця свинка, вона запліднена була уже нашим кабаном ландрасом, а та інша свинку, про яку я говорю і про яку зараз іде мова, та свинка була у мене заплановано, запліднена штучно, як знову ж таки планувалося запліднити її кабаном ландрасом не із свого господарства, а знову ж таки, як мені гадалося, з іншого племгосподарства. Але людина нас підвела сильно, я б сказав, навіть дуже сильно. Впарили мені спермопродукцію Петрена, вже неодноразово я про це говорив. Так вийшло, що знову ж таки 4 місяці тому, я не те, що міг собі предполагати такий варіант, просто-напросто трішечки себе перестрахували і запліднили іншу свинку велику білу своїм кабаном. До речі, це свинка, оця свинка, потім та свинка, про яку я говорю, і ще одна свинка велика біла, вона бралась у нас із племзаводу у садах, це під Сумами племгосподарство, яке займається розведенням і реалізацією, взагалі ведуть активні і дуже серйозні селекційні роботи з приводу розведення і реалізації породи велика біла. Оці саме три свинки бралися там, і дві свинки від одної сім'ї, ця свинка, яка знаходиться перед вами,
з іншої сім'ї і, знову ж таки, хотів запліднити ту свинку ландрасом із іншого господарства для того, щоб ну, кров не змішувалася на господарстві і в подальшому, знову ж таки, можливо би було запліднювати оцих от ефочок або вже нашим ландрасом, або Юрком, або Пєтреном, ну, взагалі свої такі технічні питання, але не склалося, знову ж таки, нас люди дуже сильно підвели, обманули, ну, але то нічого страшного, вже цей етап пройдений, забутий, і ми до нього не повертаємося, просто, знову ж таки, для того, щоб вся от картина склалася в один пазл, просто проговорюю всі ті нюанси, які у нас стали. Але в будь-якому випадку ми отримували і отримали запланований результат, можливо, не той, який ми хотіли, але все одно ми його отримали і, знову ж таки, ці свинки, яких ми отримали від цієї свиноматки, в будь-якому випадку будуть залишатися у нас далі на, ну, для того, щоб наше господарство росло, розвивалося, чим ми будемо їх крити в подальшому, знову ж таки, покаже час, забігати наперед, ну, сенсу немає, але, знову ж таки, отакий от нюанс, який ми очікували, на який ми очікували ми отримати, знову ж таки, через те, що ряд обставин склався до цього, очікували отримувати від цієї свинки, ну, сподівалися отримувати від цієї свинки якомога більше дівчаток, але от воно, парадокс оцього нашого свиноводства заключається в тому, що не завжди ми отримуємо те, на що ми очікуємо. Із 9 народжених нею поросяток, до речі, ну, народила вона більше, тому що в період опоросу двойка поросяток були дуже маленьких, і вони народилися мертві, і одне поросятко в той момент, коли я вже прийшов, тому що опорос уже почався, воно, знову ж таки, було мертве, але воно було з явними причинами асфіксії, тобто вона, я так думаю, вона його задушила, вона почала, ну, знову ж таки, народжувати, і я так думаю, коли припіднімалася на задню точку, вона просто-напросто його причавила, можливо, то навіть було перше поросятко, яке з'явилося. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, говорив я про це чи ні, ну, але от така ситуація була. В принципі, свиноматка з третім опоросом, 12 поросяток було би, в принципі, ідеальний варіант, але, знову ж таки, на даний момент 9 поросяток у групці і, знову ж таки, отакий от надзвичайно, я би сказав, дуже навіть надзвичайно неочікуваний варіант. За ці от 9 поросяток всього-навсього 2 свинки ми отримали при виході. Так що, як воно буде і що воно буде з цих свинок, ще покаже час, але, знову ж таки, мама їхня, ну, на мою, знову ж таки, суб'єктивну думку, ідеальні материнські властивості в себе вбирає, тому що з паном Олександром ми ну, дуже тісно співпрацюємо, регулярно їздимо на нього, до нього, точніше, на господарство. Вибирає він нам завжди те, що ми від нього просимо, і те, що ми в нього просимо. Людина дуже відповідальна, людина професійна, в принципі, майже все своє життя віддала оці дуже нелегкі і важкі справи свиноводства, тому, знову ж таки, я дуже задоволений, що такі от професіонали у нас в Україні є, до яких звертаєшся, і вони тебе, ну, не підводять, а тільки допомагають таким от маленьким сільським господарствам, маленьким свиноводам рости, розвиватися і робить все для того, щоб ми у себе на господарствах заробляли собі на кусок хліба. Знову ж таки, друзі, кому буде цікаво взагалі по яких принципах і за якими складовими я відбираю свинок на своє господарство, обов'язково пишіть в коментарях, що вам це цікаво. Обов'язково поділюся своїм досвідом, обов'язково розкажу, як роблю це я. Знову ж таки,
Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили, тому що, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, на моєму каналі досить цікаво, досить пізнавально всім тим людям, хто збирається займатися свиноводством. Так що від вас лайк, обов'язково коментар, і почуємось і побачимось у наступних відео, друзі. Всім гарного дня і до зустрічі!